Тетяна Маата разом із 9-річною донькою та двома синами – 1,5 та 5 років – мешкає у селі Приморське Васильівського району області, що у 7 кілометрах від лінії фронту. Каже, з початку Великої війни не виїжджали, втім через постійні обстріли таки наважилися евакуюватись до обласного центру. Він мене найменший, ну, ночами не спить. Боїться, а це каже бабах, бабах, ну і за цього я тікаю. Коли от це починають от прильоти чи виходи, я не знаю, я вже не оприділяю їх. Ну страшно, дуже страшно. Будинок пані Тетяни пошкодило вибуховою хвилею, коли військові РФ обстрілювали сусідні населені пункти. Жінка каже, під ногами тряслася земля. Вікно одразу в мене вилетіло стекла. Це одне вікно, це з цієї сторони, з торцю. А так потім, як от втора прильот, воно одразу, в мене старі вікна, і вилетіло. Прийшлось залажувати. Вся стіна коридору дійшла, стінка від хати. Із собою беруть мінімум речей та дитячий велосипед. У дворі залишаються дві собаки та кошенята з кішкою. За ними будуть приглядати батьки, розповідає Тетяна Маата. Вони розплакалися, не хочу. Гріх брати на душу, вони дуже маленькі. Кошка тим більше убіжить. Евакуювали родину до обласного центру у супроводі поліції та психолога. Ми її відвідали, познайомились, запропонували, і вона погодилась. Ми до цього евакуйовували родини із Степногірська, більше половини родин вже евакуйована, планується подальша евакуація, так ми будемо завтра і післязавтра ще дві родини планується евакувати. Прихисток у Запоріжжі родині надали безоплатно. Час проживання тут не обмежений, розповіла Наталія Шишкова. Чудово, ну, уютно, і вроді би спокійно. Позастилатися порядок, а потім ознайомитися з всіма. У селі Приморське нині залишаються мешкати 160 дітей, повідомила Наталія Шишкова. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.